Ради вітати шанувальників спорту. Понеділок, 17:10, вже звично у цей час. Спорт «Панорама» в ефірі ТРК Львів. І розпочинаємо з кульової стрільби. У Львові відбувся зимовий чемпіонат України. Участь взяли 307 спортсменів із 16 областей та міста Київ. Ці змагання відбіркові і водночас підготовчі. Сьогодні збірна України вирушає у Мюнхен на неофіційний чемпіонат світу. Докладніше у сюжеті. 6 днів на навчально-спортивній базі літніх видів спорту лунали постріли. Це найкращі кульовики України змагались за перемогу. Розпочали із найновішої для спортсменів вправи – стрільби із пневматичного пістолета у змішаних парах. Вже ми другий рік, чи навіть третій рік вже стріляємо цю вправу. Просто трішки змінилися правила. Кваліфікація змінилася і фінальна стрільба. Раніше ми по 25 пострілів стріляли, а зараз вже по 40 пострілів. Дівчатам трішки складніше. Важче, тому що ми стріляли 25 пострілів раніше, а основна стрільба у нас була 40. А зараз вже ця стрільба 40 пострілів, а основну зробили 60. Нам фізично важче. Із 30 пар до фіналу вийшло 5. Першими боротьбу припинили львів'яни. Спочатку Павло та Юлія Коростильові. Вони посіли 5-те місце. За ними Олександр Петрів та Ольга Болонна, які стали 4-тими. Та вже наступного дня Павлові Коростильову вдалося реабілітуватися. У стрільбі з пневматичного пістолета він виборов золото, як у особистому, так і командному заліку. З таким же успіхом у цій вправі виступили і львів'янки. Вчора щось сьогодні тяжко, оскільки мене після перельоту з останніх змагань у мене рукоятка розламалася по кускам, мені прийшлося її, а майстру ліпити. От я зараз, по суті, ще до сих пір шукаю моменти, як краще, що підкрутити, закрутити, так що ще не до кінця не розібрався. Жіноча команда у складі Ольги Болонної, Юлії Коростильової та Анастасії Бондарук у стрільбі із малокаліберного пістолета вибороли командне золото. Ще одна львів'янка Тетяна Галкіна виграла дуже важливу для себе бронзову нагороду у стрільбі з пневматичної гвинтівки. За 15 років це мій перша особиста медаль на пневматичній гвинтівці. 3-тє місце. Я дуже довго до цього результату йшла, і я дуже рада цьому. Вболівальників на чемпіонаті вистачає. Ось як вони підтримують своїх спортсменів. За перебігом змагань можна слідкувати на екрані. Завдяки спеціальній системі відразу після вистрілу – відомий результат спортсмена та його місце у таблиці. Тим часом поверхом вище на відстані 50 метрів мали влучити у ціль з малокаліберних гвинтівок. У тирі на 25 метрів виконували одну із олімпійських вправ МП-8 – швидкісна стрільба. Тут у спортсмена є хвилина, щоб зарядити зброю. Наступною він чує команду «Увага!» і має 7 секунд, щоб поцілити у 5 мішеней, які йому відкриваються на певний проміжок часу. Вона складається із 3 серій. 2 серії – 8 секунд, 2 серії – 6 секунд і 2 серії – 4 секунди. Спортсмен повинен за цей час зробити ці 5 пострілів і складається з цього сума. Для львів'янина Романа Бондарука швидкісна стрільба – основний вид. Саме у цій вправі він брав участь в Олімпійських іграх у Пекіні. Результат непоганий – 293 очки перша половина. Якщо друга так вдасться, буде достойний результат. І це Роману вдається. Він посідає 2-е місце, а Львівщина стає чемпіоном у цій вправі. У командному заліку львів'яни вибороли срібло у стрільбі із малокаліберного пістолета та золото у вправі з малокаліберною гвинтівкою. Відразу після завершення чемпіонату збірна України вирушила на свій перший у цьому році міжнародний старт у Мюнхен. Та найважливіші змагання на спортсменів чекають 16 лютого в Угорщині. Там вони боротимуться за медалі чемпіонату Європи. Ми до нього заздалегідь підготовилися, у нас залишилися 2 старти. Це зараз чемпіонат України, і ми після чемпіонату України їдемо до Мюнхена, де є дуже великий такий неофіційний чемпіонат світу по стрільбі з пневматичної зброї. У складі команди ведучі, які, я думаю, з медалями, це Павло Коростильов, який зараз в чудовій формі, і останні змагання він постійно в фіналах, постійно з медалями. Серед жінок у нас зараз Іліна дуже здорово стріляє, одеситка, чемпіонка Європи серед молоді. І це буде її перший дорослий старт серед дорослих жінок. Вона вже зразу стала лідером у цьому виді серед жінок. Змагання у Мюнхені розпочнуться 25 січня і триватимуть 5 днів. Далі на кульовиків чекають навчально-тренувальні збори перед європейською першістю.
Більше про кульову стрільбу сьогодні у студії ми поговоримо з нашим гостем, а це тренер-викладач навчально-спортивної бази літніх видів спорту Міністерства оборони України Сергій Коростельов. Вітаю вас, пане Сергію. Дякую. Бачимо, чемпіонат завершився, ви були присутні щодня на цих змаганнях, вболівали, допомагали. Як вам взагалі атмосфера, враження і результати спортсменів, які продемонстрували на цих змаганнях? Ну, львівські спортсмени знову показали, що вони не пасуть задніх. Є чемпіони і призери, і ті, от як Таня Галкіна, взагалі 15 років не добувалася особистої медалі, добилася її. Є молодь перспективна, є такий Зункевич Андрій, який зараз пробився до складу збірної команди України на чемпіонат Європи серед юніорів на гвинтівці. Враження, як би вам сказати, позитивні, але ті умови, які, в яких нас проходить чемпіонат держави, хотілося б мати краще. А є в Україні десь кращі умови, як у Львові? Немає, тому я і кажу, що є приміщення, а застаріле обладнання, воно якось, ну, вже треба його заміняти, виділяти якісь вже державні кошти, щоб нове обладнання у нас поступало і ми рухалися вперед. Ну, ми бачили в сюжеті, що якась нова система, нове обладнання SIOS, яке вже працює, воно передає інформацію відразу після пострілу на монітори, і де бачать цей результат усі. Так? Наскільки вона допомагає суддям, наскільки вона потрібна і чи є в достатній кількості у нас у Львові вже це обладнання? Так, от ця нова мішенна апаратура, яка збільшує для глядачів можливість побачити. Тобто глядачі стають більше учасниками. Так, не тільки зі своїх сидячих місць. Взагалі в сучасних стрільбищах камери розташовані всюди. Тобто глядач бачить не тільки от затилок спортсмена, а й як він цілиться. З тієї сторони, зі всіх сторін є камери. Це вимоги вже сучасні для стрільбищ. Вони заохочують глядача, і це зовсім інша фінальна стрільба. Тобто, що вона провести якісь змагання на зразка чемпіонату Європи, я думаю, що Львів хотів би прийняти такі змагання. Нам що найнеобхідніше потрібно зробити в тирі? Придбати в достатній кількості оці мішенні сіусоскоровські установки на 10 метрів, на 25 і на 50. В тому році, 2017-му, Міністерство спорту спромоглося купити тільки от таку краплю, яка показала нам і допомогла нам хоч трошки побачити ту сучасну апаратуру, але це 5 мільйонів гривень. І щоб одним реченням сказати, для того, щоб наше стрільбище могло проводити якісь міжнародні змагання на кшталт там чемпіонат Європи чи світу, 100 мільйонів потрібно. Щоб все було, щоб все переобладнати, щоб закордонні спортсмени приїхали, побачили. Як ви думаєте? Ну, державна підтримка тільки повинна бути. Без цього. Чимало є секретів у тому, як поводити зброю і з чого вона складається. Про ці секрети нашій журналістці Аллі Васьковській розповіла Тетяна Галкіна. Вірна подруга Тетяни Галкіної – пневматична гвинтівка. Я її отримала, коли мені було 17 років, 12 років тому. Я вже з неї досить давно стріляю, але вона дуже хороша, дуже фірма, довго живе. Разом вони об'їздили півсвіту. 2005 рік Мюнхен. European Championship Прага, 2009 в Празі, чемпіонат Європи, чемпіонат світу в Мюнхені 2009, 2012 в Польщі. Та коштує така пневматична подруга кругленьку суму. Гвинтівка така коштує 2000 євро.
кульки коштують по 600, по 800 за баночку. Получається на 2, на 3 тренування. Костюми – це 1500 євро коштує, ботинки – 200. Ну, так десь до 5000, якщо зібрати, то можна собі починати. Зараз Тетяна не дихає. Вміти надовго затримувати подих дуже важливо у кульовій стрільбі. Поки ми робимо постріл, ми не можемо дихати. Ми маємо просто зробити видих або вдих, хто як стріляє, і все, і замерти. І поки не зробиш постріл, все, не дихаєш і не рухаєшся. Ми стаємо, я, наприклад, коли застігнуся, все, поставлю, я коли вже стою, в мене воно в мішені. Через, виходить, навіть не потрібно ніяких рухів робити. Але воно рухається тільки, коли я дихаю. Я дихаю, ну, роблю вдих наверх, видих вниз. І тому не можна дихати, потрібно видихнути повністю. І чекаєте, коли мушка зайде в десятку, і тоді нажимаєте. Буває таке, що по хвилині не дихають, по хвилині десять. Якщо ви думали, що форма у кульовиків – це просто формальність, то помилялися. Стан костюму перевіряють так само суворо, як і зброю. Оцей костюм робиться в одному місці в світі, в Чехії. Він для чого спортсмену? Він тримає нас на поготівці. Краще устойчивість мушки, і ще велику роль він грає для спини, він нам тримає спину. Без костюму ми б і 10 пострілів не зробили, у нас дуже боліла спина. А так, виходить, ми застігуємося, все, і спираємося на сам цей костюм, він нам ніби допомагає трошки. Ми стріляємо. Беруть, перевіряють на жорсткість, на прогиб, тому що якщо дуже жорсткий, він не приходить, тому що він, виходить, не спортсмен стріляє, тримає гвинтівку, а костюм тримає гвинтівку. От. А також перевіряють на товщину, тому що буває затовстий. Також можна. Що ще? Курточку перевіряють на запах. От не можна дуже сильно, щоб стягнути. Тому що якщо стягує, виходить, більшість роботи виконує ніби костюм. А не можна. Сильно буде тримати і виходить, дуже легко стріляти. За це слідкують. Форма у Тетяни, як і гвинтівка, служить їй уже давно. Кульовою стрільбою жінка займається із 2004 року. Вчиться раніше, я була худенька, гвинтички стояли тут. Почала чуть поправлятися, в мене дитина просто маленька. От. І пересовувала гудзики. Така ціла історія, дівчинка. От такі головні убори також не заради естетики. Це нас захищає від світла, яке йде зверху, тому що воно відбивається від діоптра. От. Ми кашкетком так затуляємо, і тоді, виходить, він чорний. А якщо без кашкета, то попаде світло, він сірий, і в нього погано дивитися. Вона захищає нашу руку, виходить, вона також допомагає тримати. Кульовика саме допомагати. Так, тому що самі ми по собі не справились, дуже важко. Треба влучити в ось цю маленьку цяточку. Вона і є тією омріяною десяткою. Таких у кейсі Тетяни багато. Тут вона носить своє стрілецьке приладдя. Іноді вміщує туди дві гвинтівки. Мені дала відчути вагу хоча б однієї. Дуже важче, так? Так, я ж себе бережу, я сильно не загрузила. Якщо саму тримати без перчатки, то дуже боляче. Бути в тирі, тримати в руках гвинтівку і не спробувати влучити в десятку було б злочином. Я просто ніби робот. Я майже готова до пострілу. Ліве око закривайте, правим цілитися. Так. Ага, я бачу мішень. Браво! Я влучила? Так. Я влучила! Я вас собі рукою роблю. Стрічку. Ось, справа. Мій третій постріл має бути найбільш вдалим. Так. Що там вийшло? І... Браво! Це вісімірочка. Це вісімірочка. А ще би чуть-чуть і дев'ятка була. Буквально міліметр до дев'ятки. Я була дуже близька до десятки і до дев'ятки. Спеціальний костюм, рукавиці, взуття, головний убір, кулі, зброя та вміння не дихати. Ми ніби перерахували набір для супергероя із Всесвіту Марвел. Але ні, це звичайний список для пересічного кульовика. Варто визнати, супергерої серед наших спортсменів. Пане Сергію, тож щодо забезпечення зброєю, які з цим проблеми, якою зброєю сьогодні стріляють, зокрема, провідні наші спортсмени? Наприклад, Павло Коростельов, він забезпечений від збірної команди України найсучаснішою зброєю. Ну, навіть, можу вам таке сказати, от,
пістолет з електронним спуском. Це останній ноу-хау в конструкторів міжнародних. Значить, решта спортсменів, які десь на підході до складу збірної, вони мають по 10 років вже експлуатації зброї. Це недопустимо. Це дуже тяжко з цієї зброї щось там, якийсь результат видавити з себе. Тому що фірми закордонні працюють дуже зараз в такому графіку не упустити момент і досконалювати свою зброю, щоб її купували, щоб вона була перша по рейтингу. От, наприклад, в фіналі стріляють спортсмени, і всі зразу бачать, о, пробилися в фінал з такою зброєю, з такої фірми. От, вже зразу... Про які суми йде мова? Пістолет? Значить, пістолет, так, це десь 1500 євро до двох. Малокаліберна зброя, пістолет – це 2500 євро, а гвинтівка ще дорожче виходить – від 2000 євро, пневматика і МК. От зараз наші збірники мають таку дві одиниці «Блейкер» фірми, вона коштує 10 тисяч євро. Вона остання модель, там все так пристосовано для того, щоб влучно стріляти. І це, звісно, додає результативності. А якщо спортсмен не має таких от, наприклад, гвинтівочників, він як трансформер, там крутиш собі, підкручуєш так, щоб ти злився з цією гвинтівкою. Також і пістолет у нас, от, наприклад, сама рукоятка, вона повинна відповідати спортсмену, щоб він злився з цим пістолетом і відчував всі тонкощі, бо рекорди робити це треба, щоб все було. Дуже важливе трапилося під час чемпіонату України у Львові, який проходив. Верховна Рада прийняла закон і затвердила поняття «спортивна зброя». Як це полегшить взагалі життя спортсменам, тренерам? Ну, цей закон практично получився, випало поняття із закону при переході на закон про нову поліцію. Випав момент стрілецька зброя, спортивна зброя. Чому, ніхто не знає. От. І тільки через рік спромоглися цей от поправочку проголосувати, і вона вже практично як закон. Тепер від цього закону вже піде розробка інструкції. І ми вже, як федерація, самі переваги отримують спортсмени зараз? Значить, от практично без цієї інструкції ми, ну, цивільні спортивні тири ДЮ США не могли працювати. Їм ця прописка в роботі, в функціонуванні тирів, в функціонуванні придбання і зберігання спортивної зброї, перевезення зброї по території України, це все було прописано в інструкції, яка от тільки от зараз оновиться. І вже пропозиції Федерація стрільби України подала, щоб нам якомога було легше працювати зі зброєю по території України і взагалі. Ну що ж, дякую, що ви сьогодні прийшли до нас у студію. Нагадаю глядачам, що ми спілкувалися з тренером і викладачем навчально-спортивної бази літніх видів спорту Міністерства оборони України Сергієм Коростельовим. Бажаємо успіху нашим спортсменам у Німеччині на так званому неофіційному чемпіонаті світу. Про його результати обов'язково розповімо у наступних наших програмах. Але це ще у спортпанорамі не все. Творча група підготувала для вас ще багато цікавого, тож у спортпанорамі побачите далі таке. Кажани у фіналі Кубка України. Галичанка – лідер Балтійської ліги. Казахи тренуються у Львові. Чотири гри, чотири перемоги у білоруському місті Гродно. У другому турі Балтійської жіночої гандбольної ліги львівська галичанка стала єдиною, яка пройшла його без жодної поразки. Наша команда продовжує очолювати турнірну таблицю.
Сенсація другого туру Балтійської ліги. Зараз у активі львів'янок 14 очок, 7 перемог у 7 іграх. У другому турі гандболістки зіграли проти білоруської Городничанки та литовського Жальгірісу. Найважчим для галичанок стали два останні матчі із Гомелем та Гарлявою. З Гарлявою, тому що я думаю, що ми восьмого ранку грали, то є зарано для нас. Так що першу половину ми якось так поки подумали, поки розтягнулися, але в другій половині ми вже вскочили нормально. Та з Гомелем команда є дуже опитна, з хорошими там гравцями. Завдання у нас були як в захисті, так і в нападі. Должна була бути, тобто, где-то в захисті жорстче, а в нападі, звісно, дисципліна. І дівчата справилися. Найкращими бомбардирками другого туру Балтійської ліги у складі галичанки стала Наталія Савчин та Марина Коновалова. Наташа Савчин з кітками, дуже потужні були кітки. І також хочу відмітити Марину Коновалову. Це боєць, який виходив. В кожній грі по 6 якут. Для кута то є дуже хороший результат. Всі, хто були на полі, віддавалися наповну, боролися, що в захисті, що в нападі. І головне, що від гри дійсно кайфували. Оце основне, напевно, в гандболі – кайфанути від гри. Це в нас було. Перші тренування після Балтійської ліги у гандболісток галичанки помірні. Відновлюють сили після потужного виступу. Та вже 9-10 лютого на львів'янок чекає матч проти ужгородських Карпат. Зараз у нас трошки цей тиждень трохи легше тренування, ігрові такі. Більш розслабляючі, а вже з наступного понеділка ми починаємо готуватися до Карпат. Це наш найближчий суперник в чемпіонаті України, тому, каже, розслаблятися в нас явно немає часу. Третій тур Балтійської ліги стартує в березні. До того часу гандболістки планують підготуватися ще потужніше. Визначено фіналістів Кубка України з волейболу. На вихідних львівські кажани приймали волейбольний спортивний клуб МХП «Вінниця». За підсумками двох матчів львів'яни впевнено здобули перемогу і пройшли у фінал. Два матчі, дві перемоги. Місце у фіналі забезпечено. У першій грі із вінничанами кажанам вдалося легко виграти у трьох сетах. Тому на вирішальну другу півфінальну зустріч виходили впевнено. З більшою мотивацією на неї йшли і гості. Для мене цей матч був кращий, адже сьогодні у нас була команда, а вчора якось розібрано грали. Вчора бажання не було, а от сьогодні воно вже з'явилось. Але не вистачило досвіду. За що ошибок програли. Більше недільна гра сподобалась і львів'янам. Більш думали про правильні дії наші, про блок, про подачу. І було менше помилок, і нам все було добре вдалося. Значно вплинуло на результат, за словами тренера вінничан, відсутність основного приймаючого. Але і без нього у другому сеті вони змусили кажанів допускати помилки. Трохи налаштувались, зібрались, могли виграти, але не вийшло. З ким не буває, нічого страшного, будемо працювати. Та після настанов тренера львів'яни зібралися і дали бій суперникам, завершивши другий сет 27-25. Ми допустили помилки. Таких стандартних простих ситуацій, да, і які... Ми допускали помилки у стандартних простих ситуаціях, у яких команда нашого рівня має розбиратись набагато краще. Це роздратувало не лише мене, а й всю команду. Добре, що ми з цим впорались. Кажани повторюють минулорічний успіх. Тоді у півфіналі їм також вдалося здолати вінницьку команду. Далі був Кубок України і перемога над харківським «Локомотивом». Цьогоріч сценарій схожий. Відстоювати свій трофей кажанам доведеться знову у матчі проти харків'ян на нейтральному полі у Черкасах. Чи їм це вдасться, дізнаємось 17 лютого. Казахи і львів'яни тренуються разом. У боксерській залі бази літніх видів спорту Міністерства оборони України тривають їх спільні збори. На одному з тренувань побувала і наша знімальна група. Привітались, познайомились і відразу до розминки. Два шаги спокійно в мах. Тулище нога вправо, тулище вліво. Два шаги змістіться. Потихоньку спочатку, потім різко. Кажуть хлопці, після свят у тренувальний процес входити неважко. Я тримав себе в формі завжди на святах. Там Новий рік, Різдво. І а так то ми завжди тренувалися, підтримували себе в формі і лишні кілограми зразу сходили. В принципі, відпочив. Зараз почали тренуватися. Зараз йде підготовка до зборів, які відбудуться в Києві в Конча-Заспі. До турніру в Болгарії, місто Софія. Так набираємо форму. Приїхала до Львова збірна джамбулу у складі 10 чоловіків, 4 жінок та 3 тренерів. Основна мета – добре підготуватись до чемпіонату Казахстану. Переконані, спільні тренування з командою Львівської області їм у цьому допоможуть. Український бокс дуже хороший, світовий лідер, теж в одному з світових лідерів. І ми спеціально вибрали, щоб у нас з Львовом свої контакти є, у нас хороші взаємоотношення.
И чтобы развивать, мы тоже хотим пригласить тоже сборную Львова к нам, чтобы они у нас тоже учебно-тренировочный сбор провели тоже. Львівські боксери теж задоволені можливістю потренуватися. Нова практика – це завжди добре, тому що нові суперники – це нова Казахстан, це ніби інша трохи школа, вони трохи по-другому боксірують, тому очікую набути досвіду і зрости. У складі гостей найдосвідченіша Гулжайна Абіньязова. Дівчина 5 разів ставала переможницею чемпіонату Казахстану. Двічі брала участь у чемпіонаті світу. Мріє поїхати на Олімпіаду. У Львові вперше. Вчора поздно приїхали, одразу лігли спати, покушали. Ну, сьогодні утром днем посмотрели з дівчинками. Класно, хороший город, старинний город. Керує тренувальним процесом заслужений тренер України Роман Семенишин. Время от времени бросаю прямой удар. То есть он меня вводит, я за ним повторяю движение, да? И время от времени я должен бросить прямой удар. Второй номер, тот, что вводит, готов в любое время сделать что? Убежать. Лучше всего. Уклон, все правильно, шучу. Спільні тренувальні збори українських і казахських боксерів триватимуть до 27 січня. Завершаться матчовою зустріччю. Чемпіонат Європи, генеральна репетиція перед Олімпіадою. Вже в ці вихідні провідні санкарі Львівщини позмагаються у Латвії і продемонструють свої вміння на континентальних змаганнях. Напередодні важливих стартів з учасниками Олімпійських ігор спілкувався Василь Тріска. Саме ось ця траса в латвійській Сігулді стала найріднішою для львівських спортсменів. Упродовж багатьох років наші санкарі проводять там тренувальні збори. А минулоріч взагалі у Латвії відбувся чемпіонат України. По рейтингу трьох останніх етапів Кубка світу планується група сильніших, група А, Б, С для жеребкування, для стартів на Олімпійських іграх. Тому ми їдемо в останній етап, де ми можемо взяти ще очки, і щоб попасти в рейтингу для жеребкування, стартувати в сильнішій групі. Добротний результат прагне показати львів'янин Роман Захарків, який на чемпіонаті Європи стартуватиме у двомісних санях з тернополянином Олександром Оболончиком. За плечима цього досвідченого дуету – участь в зимових Олімпійських іграх у Сочі. Ми будемо старатися показати максимальний результат. На жаль, з деяких причин ще є певні такі питання в плані технічного забезпечення. Пробуємо різні варіанти сценеїв і хочемо знайти найкращий варіант, іменно попробувати вже на Європі. Поки що найкращий результат – це було 5-те місце в командній гонці в місті Сочі ми показали. Але надіюсь, що це ще не кінець і будуть ще кращі результати. Ще один львівський санкар Антон Дукач проводить перший сезон на дорослому рівні і прагне показати такі ж високі результати, як і в юніорських турнірах. В юніорській збірні в мене досить пристойні результати були. І ще можна якраз згадати мій останній сезон по юніорах, де я встановив рекорд траси в Норвегії, в Вінтербарзі в Німеччині. І став якраз прозором Кубка юніорського. Що ж до виступів на зимовій Олімпіаді, то дебютант Ігор Планети має власні амбіції, аби не підвести ні своїх колег, ні вболівальників. Вже участь в Олімпіаді – це вагомий крок, через те, що у нас команда досить така молода. Але максимально будемо старатися виступити пристойно, щоб коли навіть глядачі дивляться на наш виступ, щоб було не соромно за нас. Сподіваються тренери на високий результат у командному заліку. Там сумуватимуться виступи двомісного екіпажу, а також санкаря і санкарки. До речі, як стало відомо, на Олімпіаду за рішенням тренерської ради поїде Олена Стецьків, результати якої є стабільнішими, ніж у єтески Шхумової. Олена Шхумова, вона є швидкіша, вона їде швидкіше на санях, ну, скоріше, але періодичність падіння її перевищує того, що небезпека, що команда може не фінішувати. А оскільки ми основний за результат ставимо на команду естафету, то беремо стабільнішу дівчину, яка доїжджає. Після чемпіонату Європи у Латвії львівські санкарі на один день повернуться додому, а вже наприкінці січня візьмуть курс на Південну Корею, аби гідно представити Україну на зимових Олімпійських іграх. Підбиваємо підсумки нашої шостої вікторини. Питання було не з легких, адже складно повірити, що Віктор Дідух коли-небудь хотів завершити свою спортивну кар'єру. Перший раз хотів завершити кар'єру в 6 років. Ну, плакав, програвав, не міг ні в кого виграти, думав, що не моє. І писав заяви всякі, що я не буду займатися тенісом. Єдиним, хто дав правильну відповідь, став Олексій Стрельцов. Вітаємо його з перемогою і розпочинаємо наступну вікторину. Друзі, ми продовжуємо нашу вікторину, і наступним запитанням буде запитання від Тараса Гарцули
тренера збірної України з санного спорту. Отже, будьте уважні, з якого року почав розвиватися санний спорт на Львівщині. Будьте уважні, чекаємо ваших відповідей. Вже сьогодні о 17:45 на нашій сторінці у Фейсбуку з'явиться допис із запитанням. Там і залишайте свої коментарі. Дякую за увагу і бувайте здорові!